Я проживаю в Хмельницькому, і я не знаю жодного такого укриття, яке б могло б врятувати нас при ядерній небезпеці. Хмельничанка Світлана розповідає, хвилюється через можливу ядерну загрозу. На початку війни нам якось сказали за тривожний рюкзак, що має бути, що буде сирена. Ну а по цьому питанню ми взагалі якби не орієнтуємося. Взагалі, що потрібно робити, які мають бути дії. За словами заступника начальника управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Хмельницької міської ради Анатолія Триндюка, на території Хмельницької громади 5 протирадіаційних укриттів. 3 з них знаходяться на території міста, і 2 нам додавалося, коли створювали громаду. Протираційне укриття, воно не є герметичною спорудою, як сховище. Воно передбачене для тимчасового укриття населення від іонізуючого випромінення. Єдина може бути різниця простого підвала і протираційного укриття – це фільтраційна установка. Це одне з 5 протирадіаційних укриттів Хмельницької громади. Розташовано воно у підвальному приміщенні однієї з гімназій громади. Відмінність протирадіаційного укриття від такого укриття, всім відомо те, що вони оснащені новою системою вентиляції. Так, сьогодні це є досить актуальним, тому що є загроза саме радіаційного вибуху. Начальник відділу управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації Віктор Овічко каже, на Хмельниччині є 856 захисних споруд. Більшість з них розташовані у 30-кілометровій зоні навколо атомної, каже Віктор Овічко. З них 122 сховища. Це так просто родні називають бомбосховище, але це просто сховище, в них більше ступінь захисту. А решта це протираційні укриття. Захистом від радіаційної небезпеки, від іонізуючого випромінення є не тільки захисні споруди, а любе сховище. Воно до 1000 разів зменшує інтенсивність дози, яка буде розповсюджуватися після ядерного вибуху. За словами Віктора Овічка, звуковий сигнал при ядерній загрозі буде такий самий, як і при повітряній. На телефон має прийти сповіщення. По радіотелебаченню з'явиться повідомлення про загрозу ядерного удару. Перше – це вислухати до кінця сповіщення, яке пройшло, потім про любі загрози буде команда спуститись на найближче укриття і знаходитись там до тих пір, поки не буде команди відбій. Якщо буде потреба, поступить централізований сигнал – одноразово вжити таблетку калію-йодиду, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, жителям громади роздали 37 тисяч таблеток калію-йодиду, 6 тисяч залишили для пацієнтів хмельницьких стаціонарів. Калій-йодид в разі радіаційної небезпеки варто приймати молодим людям, тобто до 40 років. Понад 40 років щитовидна залоза йод в себе не всмоктує, не вбирає. Там велика доза йоду, яка в нормі не повинна вживатися взагалі. Через те його вживати на всяк випадок чи наперед не потрібно ні в якому разі. Анатолій Триндюк розповів, що потрібно робити у разі ядерної загрози. Потрібно герметично закрити вікна, двері вхідні, вентиляцію, щоб зменшити приток радіоактивного пилу. В разі аварії, коли буде така небезпека, то людині краще не виходити на вулицю, зробити запас води. Вода йде не з природних джерел, а вона йде з артезіанських свердловин. То якщо не буде ніяких руйнувань водогону, то, в принципі, водою можна буде користуватися, бо вона є закрита. Мати при собою також таку тривожну валізу, як розрахована при повітряній тривозі, також запас харчів, які є в якійсь тарі, контейнерах, то є це якісь закрутки, консерви, щоб воно не відкрите. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.